початку року на Івано-Франківській митниці впроваджено 146 адміністративних справ про порушення митних правил. У грошовому еквіваленті це 6 мільйонів гривень, що удвічі більше по товарній вартості, аніж у минулому році. Про це мовилось на прес-конференції начальника митниці Андрія Федькіна. І хоч на території Івано-Франківська є один пункт пропуску – аеропорт, митниця за своїм статусом внутрішня. Литовище, на жаль, поки що не приймає повітряні судна із-за кордону. Тож діють тільки 6 відділів митного оформлення та 2 митні пости. Протягом поточного року зовнішньоекономічну діяльність здійснювали 887 її учасників. Приємно, що попри економічну кризу, це значно більше, ніж в минулому році. Івано-Франківською митницею до державного бюджету перераховано майже 330 мільйонів гривень податків та зборів. Що стосується правоохоронної діяльності Івано-Франківської митниці, то вона обумовлена специфікою. Як я вже сказав, митниця практично внутрішня, з урахуванням незначних обсягів діяльності нашого аеропорту. Тому, скажімо так, значну частку правопорушень, які виявляються та документуються митницею, становлять правопорушення, пов'язані з зберіганням, перевезенням, придбанням товарів та транспортних засобів, які ввезені на митну територію України поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю. За 8 місяців поточного року митницею порушено 6 адміністративних та 1 кримінальну справу. Тільки остання тягне більше на мільйон гривень. За останній час вилучено 2 лімузини без українських реєстраційних номерів. Цікаво, що одна машина значиться, що не перетинала кордон нашої держави. Затримано декілька японських мотоциклів та 8 снігоходів, які також не возилися в Україну. Івано-Франківська митниця, і хоч невелика, є активним наповнювачем державної скарбниці.